Вітаю до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Про події дня спочатку коротко. За добу нових випадків недуги не виявлено, а смертельне є. У Черкаській інфекційній лікарні померла жінка з ковід. Вона, скажімо так, мала серйозні проблеми серцево-судинною. Не загубиться жоден бал. Навчальний рік в Україні завершиться дистанційно. Як виставлятимуть річні оцінки? В режимі домашньому дуже важко себе змусити працювати. І тому будь-які успіхи, я гадаю, треба оцінювати позитивно. Без побачень із рідними, щоденне вимірювання температури та масковий режим. І в колонії люди на карантині. Засуджені адекватно реагують на дані обмеження, вони розуміють ситуацію в світі. Правила набору води двічі на день дезінфікують бювет на Черкасиводоканалі. Що ще роблять для безпеки відвідувачів? Два рази на добу ми проводимо таку загальну тотальну дезінфекцію спеціальним розчином. Кількість хворих на коронавірус в області протягом останньої доби не змінилася, їх 314 осіб. Зі слів заступника голови Черкаської облдержадміністрації Юрія Лисюка, 133 людей одужали, 10 померло. Із яких одна людина сьогодні – це 76-річна жінка, яка перебувала у Черкаській інфекційній лікарні. Вона була прооперована і було проведено стентування. Тобто вона, скажімо так, мала серйозні проблеми серцево-судинною системою. Юрій Лисюк додав, загалом станом на сьогодні в області від початку пандемії протестували 8138 людей. Ми знаходимося фактично на 4-му місці по інтенсивності обстеження. Це після міста Києва, після Чернівецької та Вінницької областей. Центр отримав майже 25 тисяч тестів для проведення полімеразної ланцюгової реакції. І на сьогоднішній день у нас на залишку 17 тисяч. Тобто я можу говорити про те, що ми забезпечені на даний час достатньої кількості. Нагадаємо, перший випадок коронавірусу в області лабораторно підтвердили в Умані 23 березня. Вірус виявили в чоловіка, який повернувся з-за кордону. Він одужав і з лікарні його виписали. Загалом в Україні зафіксовано 13184 випадки коронавірусної хвороби, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Із них 327 смертельні, 2097 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 487 нових випадків. Черкаська підприємиця Галина Капітон оголосила голодування під стінами облдержадміністрації. Каже, у жовтні 2018 року вона оформила кредит. Нині через карантин із 17 березня два її магазини зачинені і сплачувати відсотки нічим. Зі слів підприємиці, вона щодня несе збитки – 20 тисяч гривень. Який вихід із ситуації пропонують їй банк та представники влади? З'ясовувала Ірина Філенко. Дивіться, будь ласка, скільки одягу. Літнього товару дуже мало. Підприємиця Галина Капітон показує один зі своїх магазинів з одягом, взуттям та іграшками. Тут працювали працівники, яким я сплачувала зарплати, я сплачувала податки в бюджет. І я хочу розуміти, чому заборонений бізнес, а гіпермаркетам можна працювати. Зараз обидва її магазини у двох торговельних центрах Черкас зачинені. Жінка не встигла розпродати весняний одяг, бо в державі запровадили карантин. Я брала кредити для ведення бізнесу. Бізнес зараз заблокований мій, кредити віддавати немає чим. У мене були маленькі кошти, я їх розтягувала, сплачувала банку відсотки і проводила з 19 березня з ними перемови по телефону. Я завжди телефонувала, як скористатися кредитними канікулами, які анонсував уряд. Президент сказав, що бізнесу буде все відшкодовано, зняти будуть податки, але податки так до цих пір ніхто не зняв. Від банку підприємиця отримала листа, де вказано, що вона має заплатити відсотки за кредит. Вони вимушені констатувати, що я припинила належним чином виконувати свої зобов'язання. Але це пов'язане все з тим, що держава заборонила мій бізнес, і я не маю змоги виконувати свої зобов'язання. Мені поки що пеню конкретну суму не вказали. Це сказано, що при судовому розгляді буде пеня штрафи. Включено все до позову банку до мене. Зараз мені треба достроково повернути 71 217 гривень, плюс пеня, штрафи і судовий збір.
Заступник голови обласної державної адміністрації Юрій Лисюк прокоментував, що звернення Галини Капітон вивчають фахівці. У прес-службі нам пообіцяли надати коментарі згодом. Питання вивчаються, тому що там є достатньо такий комплекс проблем, саме які стосуються тієї людини, і наші фахівці теж працюють в цьому напрямку. Якщо говорити про кредит від комерційного банку, то була інформація про кредитні канікули, які, і це стосувалося всіх громадян України. Чому саме ця людина не змогла скористатись такою можливістю, ми зараз теж вивчаємо і попробуємо їй порадити і допомогти. У прес-службі банку кореспондентам Суспільного пояснили, представники установи зв'язалися із Галиною Капітон. Банком було прокомуніковане прийняте напередодні рішення щодо кредитних канікул по тілу кредиту та зменшення до 0,01% відсоткової ставки строком на 3 місяці. Додаткову угоду буде підписано з позичальницею найближчим часом. Ми продовжуємо нашу співпрацю. Штрафи пеня накладатися не будуть, так мені сказав банк. Документи я ще не бачила. За словами підприємиці, власники торговельних площ пішли їй на зустріч і не беруть з неї орендної плати у період карантину. Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Навчальний рік в Україні завершується дистанційно. За парти через продовження карантину до 22 травня школярі вже не повернуться, тож їхню успішність вчителі оцінять онлайн. Про це розповіла виконувачка обов'язків міністра освіти і науки Любомира Мандзій. Як виставлятимуть річні оцінки чи роздаватимуть школярам табелі, дізнавалася Ольга Гуржій. Вчитель історії 9-ї гімназії Черкас Олександр Валовенко щойно завершив онлайн-урок. Його проводить на платформі Google Classroom. Оцінки дітям виставляє у спеціальну таблицю. Розповідає, так не загубиться жоден бал. Це контроль, історія України, їхня успішність. Тобто, чим більше оцінок, тим більше активним був учень. В режимі домашньому дуже важко себе змусити працювати. І тому будь-які успіхи, я вгадаю, треба оцінювати позитивно. Так дистанційно навчається восьмикласник Максим Фесун. Нам вкидають дуже багато завдань, ми їх виконуємо. Я стараюся виконувати їх вчасно, також здаємо багато тестів. Є певні предмети, історія, географія, література, наприклад, та ж сама українська мова, те, що діти можуть опанувати, це добре, але такі більш точні науки, як фізика, математика, вони, звісно, потребують постійного контролю з боку вчителя, пояснення. Як оцінювати дітей, кожен вчитель визначає самостійно, розповідає директорка гімназії Ірина Топчій. Каже, в річну оцінку врахують бали, які діти отримали до карантину і під час нього. Тільки на свідомість вчителя розрахована об'єктивність, правдивість, справедливість оцінювання дитини. Ми сподіваємося, що в цьому нам допоможуть і батьки. На думку мами четвертокласника Марини Голенкової, яка сьогодні прийшла дізнатись про успішні сина, батьки мають підказувати дітям, але не зловживати цим. Якщо треба виконати завдання якесь самостійно, то варто дитині про це сказати і пояснити, щоб дійсно вчителя не виникало потім проблеми в оцінюванні. Син Марини цьогоріч мав складати державну підсумкову атестацію. Її Міністерство освіти скасувало. У нас повинен залишитись ДПА, там, зукермови, математики, літературне читання. Я, мабуть, зрадів, думав, там буде важко. ЗНО для 11-класників відбудеться. Вони достатньо серйозно до цього поставилися і, зрештою, дистанційне навчання для них, мені здається, найкращий зараз варіант. Чому? Бо можна більше звернути увагу саме на ті предмети, які вони здають. Якщо правильно використовувати час, який нам дали, це взагалі ще одна можливість краще підготуватися, тому що часу стало більше і можна більше матеріалу працювати. Усі оцінки, які діти одержать з початку карантину, говорить директорка, обов'язково перенесуть до класних журналів. Семестрові річні контрольні роботи проведуть за графіком онлайн. Ті оцінки, які є в електронних журналах, вже нотаточках вчителів, вони будуть перенесені, скоріш за все, в журнали. Але це буде після завершення карантину. Це однозначно така позиція міністерства, і ми її дотримуємось. Першокласників оцінювати не будуть, як це передбачає нова українська школа, додає вчителька Оксана Волочай. Успіхи дитини фіксуватимуть ось в такому свідоцтві досягнень. Наприклад, з української мови основним є те, що дитина списує слова з друкованого тексту, диктанти пише на слух. З математики має обчислювати в межах 100 без переходу через десяток.
Батькам такі свідоцтва надсилатимуть на електронку або Укрпоштою. Так само роздадуть дипломи, грамоти й таболі усім учням гімназії. Ольга Лужі, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Відсутність побачень із рідними, щоденне вимірювання температури та масковий режим – такі нововведення через карантин діють у Черкаській виправній колонії номер 62. Розповів Суспільному виконуючий обов'язки начальника закладу Олександр Ющенко. Діятимуть ці правила до завершення карантину. Більше про обмеження у виправному закладі у сюжеті Дар'ї Шевченко. Так, у Черкаській виправній колонії номер 62 дезінфікують поверхні, обробляють їх тричі на день. Це допоможе запобігти подальші захворювання. Друге КП, штаб, приміщення посилок передач, дільниць солідарної реабілітації та пожежних частин. Прийом посилок для ув'язнених в установі не обмежували. Передачі, які надходять, каже молодший інспектор нагляду та безпеки Іван Кривошей, кварцують та дезінфікують. Тут залишаються посилки, які пройшли вже обробку десь зрощену. Залишається ще додатково для опромінювання ультрафіолетовою лампою. Протягом години вони проходять додаткове опромінювання. Вони приймаються в коробках запечатаних, але вони обробляються дезінфікуючим спеціальним розчином. І під час видачі кожної цієї посилки при вскритті засудженим теж використовуються одноразові всі прибори, які також потім змінюються. Родичі стали більше пересилати також для засуджених додатково маски, засоби антисептик, так званий. Ну, додатково отримують вони, ми це, хоч воно не передбачено, видаємо, так як це особистий захист їхній. На час карантину до установи не пускають відвідувачів, зазначив виконуючий обов'язки начальника закладу Олександр Ющенко. Засудженим дозволено спілкуватися тільки онлайн. На цих кадрах ви бачите кімнату для побачень, яка нині порожня. В установах виконання покарань заборонено проводити короткострокові та довгострокові побачення. Вони мають право користатись інтернет-зв'язком, і вони ним на даний момент також користуються. Також чоловік розповів, що засудженим та персоналу колонії щоденно вимірюють температуру. Вимірювання температури тіла, та візуальний огляд медпрацівниками Центру охорони здоров'я. В разі виявлення в когось завищеної температури, вони з служби чи роботи на цей момент знімаються. Для запобігання поширенню вірусу в установі засуджені у місцях скупчення людей перебувають у засобах індивідуального захисту. У камерах їм дозволено бути без масок, додав Олександр Ющенко. На території нашої установи є філія Центру охорони здоров'я, завдяки якій засуджені забезпечені засобами індивідуального захисту, і вони ними користуються. Поспілкуватися із ув'язненими нашій знімальній групі Олександр Ющенко не дозволив. Каже, їм заборонено контакт з іншими людьми задля безпеки. Засуджені адекватно реагують на дані обмеження, вони розуміють ситуацію в світі, в країні. Тобто у нас з цим ніяких проблем нема. Обмеження, які ввели у закладі, діятимуть до кінця карантину в Україні. Нині у колонії 443 засуджених. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Двічі на день дезінфікують бювет Черкаського водоканалу. Проводять знезараження, щоб уникнути поширення коронавірусної інфекції, розповів директор підприємства Сергій Овчаренко. Містян, які приходять по воду, просять дотримуватися правил, яких розкаже Тетяна Рева. Це бювет розливу артезіанської води Черкаського водоканалу. Тут щодня споживачі набирають більше 20 тисяч літрів, говорить директор комунального підприємства Сергій Овчаренко. Ми тут робили, як ви бачите, розміточку, щоб люди тримали дистанцію. Ну і два рази на добу ми проводимо таку загальну тотальну дезінфекцію спеціальним розчином для того, щоб забезпечити безпечність користування бюветом. Процедуру проводять о 8 та 14 годині. Триває вона від 10 до 20 хвилин. Ми попереджаємо споживачів, щоб вони дали вільний доступ для дезінфекції, тому що дезінфектант, він сам по собі, це розчин перенасичений такими дезінфекуючими елементами, і ми б не хотіли, щоб цей аерозоль, можливо, там десь якусь шкоду приніс. Знезаражує територію слюсар Ігор Павленко. Головне, каже, обробити ті місця, де є скупчення людей. Там, де вода, бювет входить в адміністративне здання, в абонадділ,
і лавочки сухого фонтану. Люди з поняттям відносяться до цього. Михайло Пуновський – постійний споживач цієї води, розповідає, як часто сюди приходить. Раз у тиждень 15-20 літрів кожен раз беру. Як розповів Сергій Овчаренко, містяни повинні дотримуватися дистанції, бути в масках та рукавичках. За цим стежить і водороздавальниця Наталя Шевченко. А як же, ми обезпечуємо своє робоче місце, слідкуємо за порядком, щоб кожна людина, яка до нас приходила, заходили до нас у масках, і ми видаємо їм перчатки, щоб люди, де беруть усі люди, торкаються руками, щоб биралися перчатками і слідкували за цим. І кожні дві години ми обробляємо оці крани, де наливається, не крани, де наливається вода, а де тримати рукою, обробляємо кожні дві години антисептичним засобом або спіртом. Аби ще раз нагадати про карантинні заходи, тут маску вдягли і на місцеву скульптуру – сантехніка дядю Васю. Тетяна Рева, Олег Кураш, новини на Суспільному, Черкаси. І поки що це всі новини. До зустрічі о 20:30.